Формадол – таблетки від головного болю. Так, друзі, ну і зараз прем'єра для вас і зіркова музична зустріч в студії «Сніданку з 1+1». Українська співачка Джері Хейл до Дня державності, української державності, підготувала подарунок для великої багатомільйонної аудиторії, для всіх українців. Це прем'єра пісні «Благословенна земля». І хто, як не вона, може її презентувати наживо тут? Джері Хейл! Привіт, привіт, Ренька, привіт. Боже, як ми за нею сумували, скучили. Дуже хочемо тебе частіше бачити з Сніданку. Пахнеш бандериками. Так, з бандериками пахне панда команда. І то Америка, тепер Україна, по всьому світі Джері Хейл. Джері, українська державність, як ти осмислюєш це свято, цей день, це словосполучення «українська державність»? Слухайте, для мене це свято насправді сьогодні, воно, мабуть, друге за значенням після Дня Незалежності, але це свято більше про наш символізм, про наш генокод, про те, хто ми такі взагалі, що ми в собі несемо. І тому ця пісня, яку я сьогодні презентую, вона більше для мене, ніж пісня. Вона от гімн моєї любові до нашої держави. Ну, ви все самі сьогодні почуєте. Ми роботу зняли буквально декілька днів назад, і сьогодні вже будемо її презентувати. Ну, ти багато за цей період написала, ти постійно була такому в музичному полі, ти нікуди не зникала. Так. Розкажи, оця трансформація, так, як ти змінилася за цей період, і в музичному сенсі ми бачимо, як ти сама змінилася за цей час, враховуючи ще, що ти зараз і за кордоном навчаєшся, і так мотаєшся туди-сюди, в Україну. Та дуже подорослішала, постаршала, постарішала, ще глибше усвідомила себе як українку, ще глибше зрозуміла сьогодні важливість себе як одиниці в Україні, що від кожного з нас залежить майбутнє наше, сьогоднішнє і те, що буде відбуватися завтра. Тому я відчуваю от таку більшу відповідальність кожного дня на собі. От ти навчаєшся зі твоїми однокурсниками, студентами, часто говориш про Україну, про українську історію, чи доводиться іноді доводити щось і розповідати нові? Доводити ні, але є цей момент, коли вони кажуть, що їм дуже прикро, вони питають, як твоя там сім'я, і далі вони не знають, як продовжувати. І я вже, здається, не пам'ятаю, чи я на ефірі тут розказувала, чи де, що важливо їм потім, не можна їм казати, що там задонать, кудись щось, вони вважаються моветоном, але ти можеш сказати, що звернися там до свого government, до свого уряду і з листом. Вони дуже люблять писати оці електронні листи. Напиши електронного листа до уряду, скажи, що ти все ще підтримуєш Україну, що ти переживаєш, слідкуєш за подіями. І тоді уряд, просто тому, що це їх виборці, вони будуть розуміти, що важливо підтримувати Україну, тому що їх виборці за цим стоять. У тебе дуже велика фан-база. І, ну, давай так скажемо, ну, ми твої теж фани. Ну, ми трошечки 40+, можна сказати так. Але все одно за тобою молодь українська, ну, і по всьому світі, такі юний, великий прошарок українців. А який у них запит є на сьогодні? Як вони осмислюють сучасність України, війну Росії проти України і майбутнє? Слухайте, я дуже часто дивлюся, переглядаю директ і спілкуюся, ясна справа. І коли я дивлюся, на яких піснях мене відмічають, які пісні діти співають, я бачу, як оцей карапузик трирічний там «Мрію» наспівує. Я думаю, господи, я росла зовсім не на тих піснях колись давно, так? Не було того усвідомлення. Сьогодні діти, от як сьогодні в сюжеті, так? Тримають півторарічне дитятко, тримає там руку на серці, коли гімн України чує, співає «Мрію». І вони ж це осмислюють. Тому що сучасне покоління, вони дуже швидко розвиваються, ростуть оці всі технології. І я розумію, що ми зараз ростемо гіперсвідоме покоління. І, ну, у мене просто гордість. А от ти знаєш, ми сьогодні говорили, от Кім Галімов представляв сьогодні теж нову серію свого проєкту, там про Лесю Українку, буде так, документальні дослідження. Розкопуємо, робимо розкопки в своїй історії і виявляємо правду про Україну. І він говорив про те, що багато зараз з'явилося запитів від України вивчати свою історію. Так, так. От чи в тебе є такий запит і серед твоїх друзів, от серед молоді вивчати, досліджувати, докопуватись до постійно, до постійно я себе цим підживлюю, тому що я розумію, що без знання минулого у тебе немає ні теперішнього, ні майбутнього. Ти не можеш ні поділитися там за кордоном про те, хто такі українці толково. Ти для себе не можеш це визначити без знання, тому я постійно відкриваю для себе. Я вчора ходила аудіокнигу у тютюнника слухала. О.
оповідання. От про Лесю Українку багато дізналася, про те, що насправді нам довгий час неправильно транслювали наших письменників. Так, ми знали, що це все історія. Страждальці. А Леся Українка – це була ще та там кокетка з дуже цікавою мамою, з дуже цікавим норовом. І прогресивна на той час. Дуже прогресивна, феміністка. І оце все цікаво відкривати для себе. Так, є багато зараз джерел, де ви можете накопичувати в собі оце історію України, її переосмислення також. Аким Галімов історичні проекти, також рекомендую загін кіноманів заходьте. Багато-багато чого, так? Круті вони. Джері, ти ж створила свій лейбл. Що так це вийшло, таке? Так вийшло. Я останнім часом багато думаю про те, як я ще можу бути корисна для українців. І я ще на днях подивилася інтерв'ю, ось Харчишин давав, де він сказав, що я своїм дітям там не бажаю, щоб вони йшли в шоу-бізнес. І я одразу зреагувала, зрефлекснула і написала у себе пост в Телеграмі про те, що ні, ідіть в Телеграм, це ваше домашнє завдання сьогодні, ідіть в шоу-бізнес український. Тому що від цього залежить його розвиток. Він каже, ну там немає бабла. Я кажу, так та його не буде, поки ми туди не підемо, і не будемо, як казав класик, лупати цю скалу. Ідіть в український шоу-бізнес. Панко. Я звертаюся до всіх, ідіть до мене на лейбл, тому що я вирішила підтримувати молоде, свіже, прогресивне покоління українських музикантів, які роблять таку чесну, просту музику від душі. Хто на меті вже є у тебе? У нас є артистка Віталія, ми її скоро заявимо, розкажемо, покажемо, що вона робить. Це унікальна така дівчина, якою керують тільки, знаєте, такі альтруїстичні наміри. І от я коли бачу таких людей, я розумію, що їх треба підштовхнути, бо я в свій час шукала, я дуже багато часу витратила на те, щоб знайти своїх менеджерів, щоб знайти своїх саунд-продюсерів. Я сьогодні вже обросла цими контактами і просто можу цим швидше поділитися і дати змогу такій людині не думати про це, а просто творити. Круто, ну яка щедра. Ну і Жері, сьогодні так. Да, велика сюрприз. Прем'єра для нас всіх, нам дуже приємно. Пісня називається «Благословена земля» в День української державності і хрещення Київської Русі. Розкажи про цю пісню, презентуй зараз, почуємо її. Я хочу пісню, мені здається, пісня сама за себе скаже. Це дійсно не пісня, це якийсь такий саундтрек моєї любові до держави, гімн моєї любові. Хочеться також про відео розказати, це дуже важливо. Ми зняли його на моїй малій батьківщині, це між Васильковом і Великою Бугаївкою. Діденцеве провалля. Знімали з командою моєї улюбленої подруги Валерії Фадєєвої, з командою дивергентів. От подивіться, я просто хочу, щоб про це місце знало якомога більше людей, тому що часом люди думають, куди їхати, і думають, що в Україні можна поїхати там в Карпати, в ще якісь такі більш відомі місця. А тут 40 кілометрів від Києва є Діденцеве провалля, яке нещодавно ледь не віддали під асфальтний завод, і просто силами активістів тієї ж Великої Бугаївки і Василькова було врятоване. Це яр з таким нашаруванням підйомів, і вони як ніби зуби. Кажуть, що це можливо після льодовиковий період утворилося, коли сходили льодовики. Ніхто не знає якби історію появи цього місця, але воно дійсно магічне. Його зараз в народі називають також казковий яр, але я все ж таки за автентичну назву Діденцеве провалля, тому що воно несе в собі якусь таку енергетику. А ну і кліп же ж, да? Коли він вже вийде? А він вийде сьогодні. Сьогодні? Прямо після цього ефіру. Можливо, вже навіть вийшов. Треба перевірити. Сходіть перевірте. Прямо вже гаряченьки з монтажної лінії, так? Так, так. А на твоїй платформі можна подивитися, да? До тебе на інстаграм-сторінку. Да? Ну що ж, друзі, за хвилину зараз музично, технічно ми підготуємося. А ви зупиніться біля екранів телевізорів, зробіть гучніше звуки з родини, з малими або наодинці. Подивіться і почуйте пісню прем'єра Джері Хейл «Сніданку з 1+1» «Благословена земля». Між ребрами вершин та гір ломрі, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю прорід, проріс, як оберіг гіркий полин. І пам'ять про початок наш почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили,
Ріка почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля. Тяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини, Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на полісі в інтервал. Нам Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вам. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля. Гордою горло півні все цвинять. Звучить Бородянка, луна Ірпінь, неславний Бахмут відганяв вражу тінь. У цих стінах народжена воля зростав кожній в місті в моєї Україні. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля. Хейл, благословена земля, прем'єра тільки що в День державності, української державності цієї. Вже так зворушливо, слухай, пісні. настільки, знаєш, точно, настільки потужно, особливо від молоді, таку фантастичну, такі фантастичні тексти і музику. Друзі, дійсно підштовхується ця історія, ця пісня, це творіння нас всіх осмислювати українську історію, вивчати українську історію, але не віддавати цю історію тільки на поталу історикам. Давайте творити цю історію, ми тут і зараз, діяти, бо дія – це енергія. І діяти, що нас рятує. Так, благословенна земля дає нам енергію для того, так, щоб ми йшли, розвивалися і перемагали. Я вважаю вам сьогодні заново це відчути ще сильніше. Ставай і зарядитися на цілий рік. Давай. Джері Хейл, спасибі вам велике, друзі. Заходьте на її сторінку. Сьогодні прем'єра кліпу «Благословена земля». Ми будемо зустрічатися. Фан-база, фан-клуб Джері тут, зараз і всюди. До нових зустрічей. Плекайте в собі Україну і будьте з Україною, де б ви не були.